Чи нападе Путін на Казахстан? Генеральне рішення про атаку на Казахстан, воно прийнято. Звідки очікувати удару? До 6 воєнних баз російських знаходиться в Казахстані. Чи прийде на допомогу Піднебесна? Китай завжди нервово ставиться до такої дестабілізації. Та чи можливе захоплення банку урану МАГАТЕ? Я не виключаю, що вони можуть зіграти в таку гру. Казахи, наглядавшись на Україну, сильно взять, що вони слідуючі. Просто бздят. Ну, вони будуть слідуючі. Вони зараз довиїбуються. В принципі, я думаю, рішення вже є. Це телефонне перехоплення депутата Держдуми Гурульова викликало шок у політиків багатьох країн. Адже про підготовку нападу на Казахстан говорив генерал-лейтенант, причетний до окупації Сходу України. Це все-таки з отмашки, звісно, Кремля йде така інформаційна атака на казахське общество. Кремлівські пропагандисти вже кілька років підігрівають свою аудиторію тезами, що Казахстан – це ісконно руські землі. Казахстану просто не существовало. Територія Казахстану – це великий подарок зі сторони Росії, Совєтського Союзу. Казахстан орендував у Совєтського Союзу територію. Взагалі ніяких казахів не було. Але останніми тижнями інформаційна напруга навколо Казахстану невпинно зростає. Звинувачують Казахстан в наданні території для атак по російським об'єктам. Вони докотилися до того, що взагалі звинувачують казахів в підриві дамби. Що це? Це фейки. Фейки. Або навпаки. Ігри в дружбу кончились. Яка вірогідність того, що Путін піде на Казахстан війною? На це питання відповімо трохи згодом. Адже спочатку маємо розібратись, що йому взагалі треба від цієї країни. Казахи, братья, это что за неблагодарность? На Украину гляньте внимательно. Подумайте серьезно. Путін завжди зневажливо ставився до президента Казахстану Касым-Жомарта Токаєва. Відомо як мінімум 7 епізодів, коли російський диктатор перекручував його ім'я та по батькові. Касым-Жомарт Кемилевич. У січні 22-го після підвищення цін на газ Казахстан охоплюють акції протесту. Влада швидко йде на поступки, але вимоги протестувальників стають політичними. Вони вимагають повної відставки президента, уряду та парламенту. Токаєв звертається до ОДКБ, а фактично до Путіна з проханням придушити бунт. Лояльні режими Кремлю знаходяться у власті. Тому вони допомогли утримати власть лояльному президенту. 75 літаків з Росії починають цілодобово перекидати у Казахстан десант, спецпризначенців і техніку. Те, що в Росії називають миротворчою місією, в Казахстані – кривавим січнем. Гинуть більше 400 людей, поранені – більше 4000. Але за тиждень війська ОДКБ раптово залишають країну. Оскільки Китай сказав, коли мають вийти, так в результаті І все відбулося. Причина відступу Кремля – новий друг Токаєва, президент Китаю Сі Цзіньпін. Як і ОДКБ, який зайшов на тиждень і рівно за тиждень вийшов. Тобто китайцям мати якісь сили ОДКБ в Центральній Азії абсолютно не пасує. З того часу Путін більше не перекручує ім'я Касым-Жомарта Токаєва. Але це не означає, що його плани щодо захоплення Казахстану змінилися. У них існують плани війни зі всім світом і завжди існували. От вони зараз дістали свідомо. Озвучили, що вони пам'ятають, що можна напасти на Казахстан. Як Токаєв наближається до Сі Цзіньпіня, так і Москва тягне свої лапи до стратегічних галузей економіки Казахстану. І казахські еліти цьому не заважають. Ті вигоди, які вони отримують від близості з Кремлем, вони перевішують всі ці речі.
Насчет урана, нефти, то в этом случае Россия уже приобретает эти активы. Уран, они в прошлом году уранові рудники купили в Казахстане. Не просто уранові копальні, а одне з найбільших родовищ у світі – Будьонівське. Адже саме Казахстан займає першу стрічку у світі з видобутку уранової руди. Це не просто багатомільярдний ласий шматок прибутку. Це можливість шантажувати всю планету цінами на паливо для атомних електростанцій. Я думаю, єдине, що Росія може от реально прямо зараз змусити весь світ стояти на вухах, якщо вона захопить ядерні копалини, звідки уран йде до Китаю. І підстави для агресії Росія цього тижня знайшла, фактично звинувативши Казахстан у затопленні її регіонів. Здесь нужно ещё иметь такой фактор, как эта система водохранилищ, которые находятся сегодня на территории соседствующего Казахстана. Так, представник президента РФ на Уралі Володимир Якушев дорікнув Астані, що вона мала узгодити з Москвою скид води зі своїх водосховищ, бо, мовляв, через дії казахів великий потік може змити російський курган і Тюмень. А втім, просто зараз Росія не може напасти на Казахстан, вважають наші експерти. І на це купа причин. По-перше, її армія застрягла в Україні. Путін спіткнувся об нашу війну. Вона пішла не так, як він планував. По-друге, якщо у 22-му в Росії сміливо трясли повітря. Хватить, ребят. Наігрались безвозмездною допомогою. То тепер Путін фактично б'є чолом перед Токаєвим. То просить яєць, бо своїх не вистачає, то, як повідомляє Reuters, йому конче необхідні 100 тисяч тонн бензину. Адже після успішних атак нашими безпілотниками виробництво палива в Росії впало і виник дефіцит. Хто же буде? 100 тисяч там, або там, 200 тисяч тонн бензина, они могут попросить и без каких-то бумажек. Если даже и будет оказана помощь, возможно, она будет сделана не публично. По-третє, Путін добре запам'ятав перше китайське попередження після влаштованого в Казахстані кривавого січня. Це буде йому коштувати і коштувати у відносинах Сі, оскільки це буде дестабілізація майже на кордонах Китаю. А Китай завжди нервово ставиться до такої дестабілізації. Після повномасштабного вторгнення в Україну Астана поспішила заручитися підтримкою Пекіна. Сі Цзіньпіню такий протекторат потрібен, адже Китай отримує ядерне паливо для власних АЕС та контролює велетенські нафтові родовища у Казахстані. Китай вже знайде можливість висадити там певну кількість людей. І що буде робити Росія? Вона буде намагатись захопити це, чи не буде намагатись? І тим не менш, Путін продовжує гібридну війну. Фінансує проросійські ЗМІ, підігріває настрої російськомовного населення на півночі Казахстану та скуповує з дозволу Токаєва та його оточення стратегічні родовища. Та й хто сказав, що це не гра вдовго? І з часом Пекін і Москва не домовляться. Допустимо, Путін скаже, я забираю север і запад Казахстану, а ви забираєте, допустимо, юг і восток. Тобто, вполне ці країни можуть між собою таким образом договоритися. Саме така обмежена військова операція може бути в найближчих планах Кремля. Адже під час вторгнення ОДКБ у 22-му їм вистачило всього 2 тисяч вояків та 250 одиниць техніки, щоб встановити контроль над усією Алматинською областю. А на території Казахстану росіяни вже мають свої військові бази. Борт на місці, к роботі готов. Як приймання, прийом? Реальні воєнні бази з ракетами, танками, самолітами, з піхотою, з повним вооруженням в Казахстані вже імеється. При необхідності вони можуть використовувати в будь-який момент. Та й навіщо захоплювати весь Казахстан? Візьмемо прикладом місто Оскемен. Вам, скоріш за все, ця назва ні про що не скаже. Але саме там, усього в 100 кілометрах від Росії, знаходиться банк низькозбагаченого урану МАГАТЕ. Такий собі НЗ на випадок, якщо десь у світі не вистачатиме ядерного палива. Захопити такий банк, щоб тероризувати планету в дусі Кремля. Українці це вже побачили по Чорнобильській та Запорізькій АЕС, як і бездіяльність МАГАТЕ.
Я не виключаю, що вони можуть зіграти в таку гру. Взяти під контроль банк ядерного палива в інтересах нерозповсюдження, там чогось ще і чогось ще. Нестабільності, в умовах нестабільності взяти. Армія Казахстану за різними оцінками близько 100 тисяч осіб. Але наскільки вона готова до війни з Росією? Чи здатна взагалі закрити кордон протяжністю 7600 кілометрів? Це як відстань по прямій від Києва до Нью-Йорка. Армія, вона завжди була второстепенна по отношению к внутренним органам безопасности, да, поскольку авторитарная система выстраивалась, выстраивался персоналистский президентский режим. Чтобы это перестроить, нужны серьезные реформы. Тож у випадку вторгнення казахам доведеться розраховувати або на партизанську війну, або на допомогу країн-сусідів. Стикатися на полі бою з китайською армією Путін не захоче. А Сі Цзіньпіню достатньо буде повністю припинити торгівлю з Росією, щоб відкинути її у 19-те сторіччя. Китайцям не потрібно включатися військово за Казахстан. Вони можуть говорити і на найвищому рівні, тобто Сі говорить з Путіним. Тоді навіщо депутат Гурульов озвучує тези про захоплення Казахстану за день до того, як міністр закордонних справ Росії Лавров їде на поклон у Піднебесну? Підняття ставок у сьогоднішнього російського режиму – це модус вівенді. Так, він ще є козир, але більше нічого немає, окрім цього козира. Кремль кидає останній козир, бо розуміє, це останній шанс вплинути на китайського лідера напередодні його європейського турне. Яку позицію обере товариш Сі, невідомо. Може й теорія про розпил Казахстану на двох з Путіним теж не настільки фантастична. Тоді Україна – єдине, що рятує зараз Казахстан від неадекватного сусіда. Звичайно ж, це питання часу, коли Путін атакує Казахстан. І наразі єдине, що стоїть від реалізації такого сценарію, це його невдачі тут, в Україні. Тим часом депутат Держдуми Гурульов опублікував спростування. Мовляв, аудіозапис про підготовку нападу Росії на Казахстан – це фейк, який спеціально зробили українці, щоб розсварити росіян із казахами. Але при цьому, коли коментував нашу атаку по виробництву шахедів у Татарстані, знову видав кремлівський наратив, сказавши, що дрони могли запустити з країни Центральної Азії, тобто з Казахстану. Костянтин Павлов, «Факти тижня», ICTV, єдині новини. Посягання на Балтійське море. Це гібридна операція Російської Федерації. Навіщо Путін піднімає ставки? Гра з переглядом морських кордонів на Балтиці дуже небезпечна. Відволікає увагу від України? Чи дійсно готується до війни з НАТО? Росіяни точно на цьому не зупинилися. Факти тижня дізналися, що насправді стоїть за кремлівським планом. Іскандери і кинджали, авіація і артилерія. Те, що може відстрілювати боєприпаси із ядерним зарядом. Це кадри з навчань російських військових. Путін знову грає м'язами і намагається показати, яка тактична ядерна зброя є в його арсеналах. Ці навчання співпадають у часі із появою в російському інформпросторі ось цього дивного документу. Проєкт закону Міноборони Росії про зміну кордонів Федерації у Балтійському морі. Нині більшу частину цього моря контролюють країни НАТО. Але Кремль, згідно із задумом, хоче все переграти. І оголосити своїми внутрішніми водами частину акваторії на сході Фінської затоки, а також поблизу Балтійська і Зеленоградська. Це міста у Калінінградській області. Вони кажуть, що карти були дуже старі, не було таких масштабів. Ну це не синетниця, тому що були всі карти і були дуже, дуже потрібних масштабів. І все там нормально, все промірювалось. Далі більше. На кордоні із Естонією у річці Нарва росіяни забирають прикордонні бої. Мовляв, не згодні із місцем їхнього встановлення. Ну, кілька штук, там 26 штук, що ли. Насправді, ці бої потрібно, щоб було б безпечне судоходство на ріці Нарва. Нічого, не вредило це Росії багато років. Чи взаємопов'язані ці три події? Не виключено, вони є частиною одного пазлу. Але тоді питання, яку саме гру цього разу затіяв Путін і до чого вона може призвести?
Це шведський острів Готланд, стратегічно важливий форпост у Балтійському морі, бо розташований поблизу важливих морських шляхів, що пов'язують балтійські країни з усім світом. Коли ви контролюєте Готланд, ви контролюєте Балтійське море. Це приблизно так само, як ситуація пов'язана із Чорним морем. Коли ви контролюєте Крим, ви контролюєте Чорне море, ну, за винятком проток, який контролює Туреччина. У січні 2022-го, напередодні Великої війни в Україні, саме поблизу Готланда росіяни накопичили свої десантні кораблі. Нічого не нагадує? Кремлівські пропагандисти тоді із зазіханням у прямому ефірі навіть переказували уявну блискавичну операцію росіян у Балтійському морі. На території шведського острова Готланд садяться російські воєнно-транспортні самоліти. Як із українським Кримом, так і зі шведським Готландом – це, очевидно, давня мрія Путіна. 40 років тому назад СССР, Радянський Союз, контролював 50% Балтійського моря, він і сателіти. Зараз Росія контролює 7% узбережжя Балтійського моря. 93% контролюють країни НАТО. Цей інцидент став яскравим нагадуванням про геополітичну напруженість у регіоні. Тоді шведський уряд терміново перекинув війська на острів, і ескалації вдалося зупинити. Але, ймовірно, зараз російський диктатор спробує розхитати ситуацію навколо Готланда знову. Я впевнений, що Путін поклав навіть обидва ока на Готланд. Мета Путіна – отримати контроль над Балтійським морем. І, ймовірно, він також поклав око на Аландські острови. Росіяни уважно стежать за тим, що відбувається на входах і виходах до Балтійського моря. Але чому саме зараз? Невже готується до прямої конфронтації з НАТО? Чи просто у такий спосіб Путін хоче відволікти увагу західного світу від війни в Україні? Протистояння у Балтійському морі має багату історію провокацій. Одна з них триває і понині. Ми бачимо, що впродовж останніх, ну, десь так півроку приблизно, все більше і більше, і більш масово здійснюється так званий GPS-спуфінг. Тобто за допомогою засобів радіоелектронної боротьби ставляться з Калінінградського ексклаву перешкоди і, по суті, GPS працює з серйозними збоями на двох третинах час від часу на території Польщі, країн Балтії і навіть Фінляндії, Швецію захоплює. Та чи може насправді Росія, крім загроз, щось протиставити країнам НАТО у Балтиці? Флот агресорки там є найменшим із чотирьох інших. Співвідношення сил сторін Росія-НАТО на Балтійському морі дуже-дуже не на користь Росії. 12-1 на користь НАТО. Та й на кордонах там ситуація геть не та, як поблизу України. Путін війська туди не зганяє. В настоящій війні він не готов, у нього нету средств, тому що просто ніяких військ на границях Естонії, Фінляндії не знаходиться. Вони всі знаходяться в Україні. Але тоді навіщо Кремль грає м'язами і намагається роздмухати ситуацію? Поява документу про перегляд кордонів в Балтійському морі співпала у часі із перемовинами Великої Британії і Фінляндії щодо нових методів боротьби з російським тіньовим нафтовим флотом. Ним через Балтійське море агресорка щомісяця привозить до 90 мільйонів тонн нафти. І розуміє, ця лавочка за таких розкладів може швидко прикритися. Товариш Сталін в 1933 році сказав таку важливу річ з точки зору радянської геостратегії. Балтійське море – це пляшка. А, мовляв, корок від цієї пляшки не у нас. Ну, корок у данців, тому що вони контролюють вихід з Балтики. З урахуванням того, що всі країни Балтійського регіону – члени ЄС і НАТО, то ось цей такий масштабний нафтовий трафік з російських портів Східної Балтики на світовий ринок може бути раптом закоркований. Частково цей трафік можуть також порушити і Фінляндія з Естонією. Між Фінляндією і Естонією, от Фінляндська царівня, є нейтральна полоса, яка не вводить територіальні води Естонії, не територіальні води Фінляндії. Але ви маєте зрозуміти, що якщо Естонія хоче, то він може все це змінити. І Фінляндія теж. Що там і не буде цього, от цього коридору. Шукати привід для такого кроку довго не доведеться. Він вже фактично є. Росія використовує багато застарілих танкерів, які не відповідають сучасним технічним і екологічним вимогам.
А Балтійське море, воно мілководне, і так мовити, море напівзакритого типу, і екологічна, будь-який інцидент матиме серйозні екологічні наслідки. Заблокувати російський флот у Балтійському морі країни НАТО можуть і у більш вишуканий спосіб. Вони постійно там провозять навчання. Цього року вони були наймасштабніші якраз в цьому регіоні. Там працювали і навіть авіаносці. І, в принципі, і Росії відомо, що через війну в Україні країни Балтії якраз серйозно наростили свої військові контингенти, навіть маленька Естонія створювала цілу дивізію. Додаткові сили туди стягнути. Тоді навіщо Кремль влаштував чергову виставу з ідеєю про одноосібне розширення кордонів? Промацує ґрунт? Але для чого? Путін веде гібридну війну проти Западу. Це правда. Но что касается конкретно, как они использовали эти внутренние там, документы России, это такая больше такая блеф и игра пока. Не виключено, аби перевірити реакцію країн. І вона не забарилася. Балтійські сусіди Росії відреагували миттєво. І після цих заяв урядовий документ про перегляд кордонів дивним чином зник. Не виключаю того, що хтось, так би мовити, підказав там Кремлі, що гра з переглядом морських кордонів на Балтиці дуже небезпечно. Раптом корок від балтійської пляшки спрацює, і нафтовий трафік через Балтику, який приносить гроші в бюджет війни, може бути перекритий. Але чи на цьому зазіхання агресорки зупиняться? Росіяни точно на цьому не зупинилися. Я думаю, вони будуть проштовхувати цю тему, будуть підіймати. Їм потрібно постійно тримати в напрузі. І в цій ситуації саме від рішучих превентивних дій західних партнерів буде багато чого залежати. Так само, як і від їхньої підтримки України у війні з агресоркою. Адже наша держава, як ніхто знає, до чого зрештою призводять подібні територіальні зазіхання. І тому головне в цій історії – їх зупинити. Сергій Вендін, «Факти тижня», ICTV, «Єдині новини». Порохова діжка в центрі Європи. Ось тут на півночі Косово дуже знайомий всім українцям символ, надпис «Росія». Як Кремль розпалює нову війну на Балканах. Путін щодня говорить про Україну, але раз на тиждень він говорить про Косово. Чи повторить Москва і тут кримський сценарій? Вони є загонами зелених чоловічків, яких підтримує сербський уряд. І до чого тут війна в Україні? Ексклюзив фактів тижня із Західних Балкан. Косово. Частина колишньої Югославії. Не всіма визнана. Про цей регіон на Західних Балканах доволі часто згадують у Кремлі, коли намагаються виправдати агресію проти України. І саме тут Путін намагається розширити свій російський вплив. Та вслід за нашою країною може відкрити навіть ще один фронт. Навіщо? Давайте розбиратись. Величезний український прапор із надписом «Вільна Україна» – це перше, що кидається в очі у центрі Приштини, столиці частково визнаного Косово. Такий самий прапор висить у кабінеті міністерки закордонних справ. І це й не дивно, бо Косово має досить схожу з Україною історію боротьби за свою незалежність. Люди тут не тільки розуміють, що відбувається в Україні, але більшість із нас пережили те саме. І ми добре знаємо, як працює Росія, тому що у нас є інший сусід – Сербія, яка є копі-пейст-версія Росії. У Косово нині перебуває більше 4000 миротворців НАТО, адже напруга у цьому регіоні зберігається постійно. І точково, час від часу, виникають нові спалахи. Зокрема, на півночі, поблизу кордону між Косово та Сербією. Це дуже мальовничий регіон гірській місцевості і водночас одна з гарячих точок.
Це селище Банська на півночі Косова. Звідси до кордону з Сербією близько 15 кілометрів. І саме тут, у вересні минулого року, сталася подія, яка ледь не спричинила нову війну на Балканах. Це сталося ось на цьому мосту, який, до речі, розташований неподалік від православного монастиря. Кілька десятків озброєних людей перекрили в'їзд у село, яке, до речі, населено переважно сербами, і відкрили вогонь у бік правоохоронців. Один з поліцейських тоді загинув. Він той, хто був безпосереднім учасником тих подій. Вето Нельшані, керівник поліцейського відділку, згадує, все тоді розгорталося доволі швидко. Один з нападників натискає на акумулятор чи щось таке, і він вибухає. Ми вважаємо, що це вбило мого поліцейського. Водночас невідомі снайпери зайняли позиції на вершині цієї гори. Тут був один снайпер, якого ми знешкодили, і був ще один з гвинтівкою 50-го калібру з того боку. Тому всі ці кущі були завалені зброєю. Позиція Косова – це була зорганізована провокація із тим, щоб звинуватити місцеву владу у вбивстві сербів. Але чий план виконували ці бойовики? У нас є кадри, на яких вони тренуються в офіційних казармах армії Сербії зі зброєю та бронетехнікою, що належить армії Сербії. Тож близько 100 бойовиків намагалися скопіювати сценарій Криму та Донбасу у 2014 році. Це спроба анексії частини території Республіки Косово. Якщо би цей план не вдалося зірвати, Сербія могла би стати на захист своїх етнічних співгромадян у Косовому. Нічого не нагадує? Там проживають русські люди. Вони оказались в опасності. Ми не можемо їх бросити. Після того, як Росія вийшла зі своїм руським міром, Сербія змінила свою термінологію. І вони називаються сербським світом, що означає сербський світ. Це кожен сантиметр, де живе хоча б один серб. І відмовлятися від своїх територіальних претензій вони не дуже поспішають. Навпаки, постійно про це намагаються нагадувати. Ось звичайний магазинчик. Ціни тут не у євро, як у Косово, а у сербських дінарах. Але говорити про це, як і те, з ким би хотіли бути, місцеві не хочуть. Can we speak with you? No, speak. No camera. No camera, окей. Хоча одну жіночку мені все ж вдається розговорити. Косово. Ви ж нам раді? Косово робить для нас більше. Ми живемо тут все життя і намагаємось ладнати з тими, хто думає інакше. Згадка про те, що ми з України, її підбадьорює. Україна, да. Наші браття. Хто насправді намагається розпалити тут війну, можна зрозуміти доволі швидко. Ось тут на півночі Косово дуже знайомий всім українцям символ, надпис «Росія». І цей надпис, який означає, коли сербська армія повернеться в Косово, вочевидь адресовано до сербів. Це результат роботи місцевої пропаганди, впевнені у цій редакції. Виконавча директорка медіахабу Джета Чхара веде нас офісом, в якому невпинно кипить робота. Тут наші редактори працюють з програмою перевірки фактів, досліджуючи російську пропаганду у Західних Балканах. Як російська пропаганда поширюється у Сербії, Косово, Чорногорії та Боснії і Герцеговині. Ось мій колега тільки-но повернувся з 4 країн, де знімав програму про російську пропаганду. Вам не почулося, саме російська пропаганда. Російська пропаганда поширюється в Косово через сербські канали. У нас є сербські агентства, які сформувалися після російського вторгнення в Україну. І вони підтримуються в основному державними грошима в Сербії. І це теж схоже із Україною історія. Паралельно з інформаційною війною в регіоні, схоже, повним ходом ведеться підготовка і до реальної. Сусідня Сербія регулярно проводить військові навчання поблизу кордону, а на військових базах дислокується озброєння, придбане в тому числі і у Росії. Присутність Росії у Сербії також фізична. Вони знаходяться за 64 кілометри від нашого кордону. Один центр, який вони назвали російським гуманітарним центром, на нашу думку, займається розвідувальною діяльністю, проводить своєрідне навчання для екстрених служб. Цей центр, на нашу думку, також зіграв свою роль у підготовці атаки на північні муніципалітети. Але навіщо це Путіну, який і так з головою за груз у війні в Україні?
Для того, щоб це зрозуміти, повернемось на 25 років назад. Війна на Балканах стала одним з найкривавіших епізодів у європейській історії. Тоді, у 90-х, вона забрала життя понад сотні тисяч людей – боснійців, хорватів, сербів і косівських албанців. Минуло стільки років, але і досі є страшні нагадування про ці події. Наприклад, ось цей будинок у косівському селищі Преказ. Будинок обстрілювали з кулеметів, мінометів, гармат та інших видів зброї. Вся ця стіна навколо будинку була зруйнована впродовж боїв. Саме тут поліцейський спецназ тодішньої Югославії знищив очільників армії спротиву Косова разом з їхніми родинами. Тоді загинули кілька десятків мирних жителів, зокрема жінки та діти. Як бачимо, будівлю вирішили зберегти абсолютно в такому ж стані, як вона була у 98-му році. На цьому тодішня Югославія не зупинилась. У Косовому почалися етнічні чистки, доки в ситуацію не втрутились бійці НАТО, розпочавши авіаційну військову кампанію проти режиму Слободана Мілошевича. Саме цей так званий косівський прецедент Путін використовує, аби виправдати вторгнення в Україну. Але він, як завжди, викривляє факти, бо військова операція НАТО тоді не мала на меті окупацію Югославії. Утім, те, що Путін знов про це згадує і намагається розкрутити балканський сценарій, має цілком стратегічні цілі. Фокус Путіна зосередився на Україні, але війною на Балканах він хоче послабити Захід. Путінська Росія зацікавлена в тому, щоб мати другу, третю, четверту гарячу точку, щоб Захід не зосереджувався на допомозі Україні. Яка ж в цьому вигода Сербії, яка, до речі, єдина в Європі не підтримала санкції проти РФ? Вони намагаються всидіти на двох стільцях, використовуючи Росію, щоб отримати фінансову підтримку від Європейського Союзу, і використовуючи Європейський Союз, щоб отримати військову підтримку від Росії. Але якщо їм доведеться обирати між двома, вони точно оберуть Росію. Чи піде Сербія відкритою війною на Косово? Навряд, бо в регіоні досі присутній контингент НАТО. Найімовірніше, аби загострити ситуацію, тут намагатимуться діяти приховано, влаштовувати провокації і надалі. І це теж відома російська тактика. Одна з речей, чого вони чекають, це те, як закінчить Росія в Україні. Тож, у разі успіху Росії, вони продовжуватимуть створювати загрози для інших. Але якщо Росія зазнає поразки в Україні, ми побачимо, що вони швидше за все змінять курс свого політичного наративу. І ось чому ми вважаємо, що війна в Україні також є нашою війною. І саме тому Косово активно допомагає Україні, надсилає нам озброєння і техніку, аби сценарій на Західних Балканах ніколи не повторився. Артем Куля, «Факти тижня», ICTV, «Єдині новини». Удар по путінському міністру Шойгу. Під нього копають дуже ретельно. Що означають арешти недоторканих російських чиновників? Відбулось те, що я для себе називаю міні-державний переворот. Чи дійсно у Путіна готують заміну Кадирову? Та до чого можуть призвести розбірки між кремлівськими вежами? Чим ближче до фейкової інавгурації Путіна, призначеної на 7 травня, тим більше почало хитати вежі Кремля. То російський олігарх Потанін несподівано переносить свій бізнес до Китаю, то слідчий комітет Росії заарештовує гаманця Шойгу. В оточенні бункерного почалися дивні процеси. Заарештованому за хабарництво заступнику міністра оборони Тимуру Іванову тепер вже начебто закидають держзраду. Крісло захиталося і під його шефом Шойгу. Кажуть, це все витівки секретаря Радбезу РФ Патрушева, сірого кардинала, відповідального за підкилимні схеми Кремля. Кого ще він зачистить? І головне, чи ослабить вся ця гризня Путіна?
Тимур Іванов, що вже сидить у СІЗО Лефортово, одна з найближчих до Шойгу фігур в апараті Міноборони Федерації. А ще ключовий корупціонер цього апарату. Про розкішне, гламурне життя його родини журналісти зробили не одне розслідування. Яхти, вертольоти, Сан-Тропе, Роллс-Ройси, брілянти, вечірки стоїмістю десятки мільйонів рублів. І на весь цей важкий люкс чиновник заробив тим, що курує будівництво Міноборони. Зокрема, і відбудову знищеного і захопленого Росією Маріуполя. Взагалі, захоплені українські території стали для подібних Іванових новим джерелом захмарних доходів, які, звісно ж, розподілялися між усім керівництвом Федерації. Это золотое дно, потому что у российских чиновников есть замечательный и богатейший опыт Первой и Второй Чеченской войны, когда даже во время Первой Чеченской кампании какие-то безумные средства выделялись на постройку школ, больниц и так далее, которые никто не строил никогда. Но деньги списывали. Та якщо ви подумали, що заступника міністра оборони заарештували після оприлюднення деталей про розкішне життя та безкінечні вояжі до країн НАТО, де він швиряє мільйонами євро, то аж ніяк ні. Розслідування команди Навального вийшло ще у грудні 22-го. Його корупційне прошлое і настояще, воно ні для кого ніколи не було секретом. А вот то, что решили сейчас его не просто там упаковать, но еще и обвинить, это говорит о том, что йде підкоп під Шайкову під должность будущего міністра оборони. Та цікава деталь. Серед близьких друзів тепер вже опального чиновника був і путінський прес-секретар Пісков. Кажуть, він не пропускав вечірок Іванова. Он, как выяснилось, не пропускает ни одного светского раута. А отже, все свідчить. Тимур Іванов на прізвисько Гламур був для Кремля своєю людиною. І як раптом повіяв вітер змін. І на думку наших експертів, в Лефортово від нього чекають не просто щиросердного зізнання. Швидше за все, там спробують розгойдати історію про нелояльність, що Шойгу, можливо, мав якісь розмови з олігархами, не дай Боже, з американцями на тему усунення Путіна від влади або після путінська Росія. І ось за державну зраду от дійсно можуть і серйозно розправитися Шойгу з усім його оточенням. Наскільки все серйозно, досить поглянути, в чому Іванов прийшов на засідання суду. Що називається, при параді, в погонах і з орденами. Тобто з його затримання зробили показовий арешт. А слідом за ним заарештували ще його друга і бізнес-партнера. А потім ще одного. І це вже не про звичну для Росії корупцію, а про дещо більше. Нещодавні віддані чиновники Путіна з високою ймовірністю отримають вовчий білет. І тут цікаво, хто за усім цим стоїть і для чого або для кого розчищає дорогу. Місяць-півтора тому в Росії відбулось те, що я для себе називаю міні-державний переворот, в лапках, звичайно. По суті, група Патрушева, який курує ФСБшників і взагалі силовиків з однієї сторони, і група Чемізова, це Ростех, це все ВПК Російської Федерації, де-факто перемогла всі інші групи, які є на сьогоднішній момент навколо Путіна. Усе збігається. Заарештований Іванов, попри міцні позиції в уряді, впливових покровителів і, як кажуть, талант миттєво рахувати в голові суми відкатів, мав давні проблеми з ФСБ. Там начебто притримували компромат на чиновника. І ось дістали. Клан силовиків останнім часом був дуже незадоволений зростанням впливу армії. От і почав чистки. Причому це лише верхівка айсбергу. Далі буде. Можуть бути там перерозподіл, наприклад, в Генеральній прокуратурі, може там генпрокурора Краснова зняти. Я не виключаю, що можуть міністра внутрішніх справ Колокольцева теж посунути з посади. Ми йдемо до того, що ФСБ дійсно посилюється дуже сильно і займає всі ключові позиції. Ідеологом чисток і ключовою фігурою кремлівського угруповання стає секретар Радбезу РФ Патрушев. Судячи з усього, тепер він визначає кадрову політику Кремля. І саме його група після зачисток в апараті почне насаджувати власні правила.
група Патрушев пробує побудувати таку собі неоандроповщину. Побудувати таку собі історію, де силовики або ФСБ, точніше, є передовим загоном Путіна, і вони починають залізною рукою наводити порядок. Звичайно, ні про який порядок, ні про яку боротьбу з корупцією мова тут не йдеться. Починається велика зміна людей, які будуть сидіти на потоках. Утім, гегемонія силовиків не остаточна. І попри посилення лінії пропутінської ФСБ, війна кремлівських веж триває. Вежами в Росії називають владні монолітні групи, що є вигодонабувачами від державних рішень. Це саме вони розпилюють державні мільярди по власних гаманцях і постійно борються за вплив на вождя. Путін у цих війнах виступає арбітром. Путін зробив так, що без його ручного управління система кланів, от цих от дербанчиків Росії, вона сожре друг друга. Тобто він взяв на себе роль усмирителя із лишніх амбіцій і апетитів. Кількість цих груп останнім часом неухильно зменшується. Вежі Кремля – це 6 штук. Ну, 5 на сьогоднішній момент. Це силовики, це Ростех, це група Роснефті, яка перетворилась просто в ресурсну базу. Це група Газпрома або газовиків, яка перетворилася в ресурсну базу. Це група те, що можна умовно називати технократами. Це Мішустін, Кирієнка, Набіульна. Зараз вона фактично розчинилась, тобто такої групи немає. Ну і колись була група сім'ї Єльцина, але вона фактично знищена. Тож нині місце під сонцем собі розчищають ті, хто має силовиків. А традиційної війни веж, яка була у путінському оточенні раніше, вже немає. Це Міністерство оборони, це Росгвардія, це ФСБ. Хто контролює всі ці силові органи, ну і Міністерство внутрішніх справ, той і буде нав'язувати війну за такі захватчицькі дії стосовно там інших високопосадовців Російської Федерації. А ще за дивним збігом обставин перед арештом Іванова спливає інформація про ще одну ймовірну заміну – відданої маріонетки Путіна Кадирова, якому начебто готують спадкоємця. Очільник Чечні тужиться в качалці, аби довести – немає тяжкої хвороби, про яку написала нова газета «Європа». Чутки про поганий фізичний стан Кадирова ходять вже кілька років, але він досі живий і вгодований. То що це? Останнє час, наверное, якраз там півтора роки, коли він чого там бормочить, то ли полулежа, то ли полусидя, то ли, так сказать, стоїть якогось об'єднання, то ли якогось воздействия каких-то лекарств. Но совершенно очевидно, що він несе всяку хрень і в дуже такому непонятному стані. Бросається в глаза його змінення внешнього обліку. Утім, навіть зі смертельною хворобою Кадиров може бути при владі роками, якщо не десятиліттями. Але російські ліберальні медіа запускають версію про ймовірного наступника – Апти Галаудінова. Апти Галаудінов, який по уші замаран в українській крові, в чеченській крові, а це чоловік, який служив Росії вірою і правдою настільки, що, мабуть, він є єдиним в світі чеченцем, о котором Стрілков Ігор отозвався крайне положительно. Як би там не було, якщо інформація про неспроможність Кадирова керувати Чечнею – це злив із кремлівських веж, він також може свідчити про початок зачистки. Якщо піратськими методами говорити, це не чорна мітка, а це сіра мітка. Про те, що якщо ти до кінця не зрозумів, що правила помінялись, ми тобі говоримо, правила помінялися. Раніше Кадиров міг абсолютно все. Тобто, в принципі, його всі боялися. Станом на зараз йому сказали, що все дозволеності більше не буде. Російський опозиційний журналіст кавказького походження Магомед Торіїв також не виключає, Кремль розглядає заміну. Серед найбільш обговорюваних називає ще два прізвища. Магомед Даудов, да, представитель парламента. А тот же Адам Демельханов, ну вы его видели, да? Это человек, который бегал по Мариуполю, там устраивал вот эти все цирки впереди оператора. Они за ним бегут и зачищают в этом уничтоженном Мариуполе подвалы. Они люди все, они все и военные, и криминальные, преступники, на которых просто клейма оставить негде. Они прекрасно знают о том, что они все натворили, и поэтому они будут выполнять любой приказ Кремля, даже если это будет приказ об их собственной ліквідації. Та хто б не став наступником за правління Путіна, він безперечно буде маріонеткою Кремля.
Загалом факт збільшення впливу силовиків у російській владі не надто хороший сигнал для нас. Ці люди зацікавлені у продовженні війни проти України, адже війна – це їхні заробітки. В Росії немає голубів і яструбів, є тільки яструби і суперяструби. Оце, от, власне кажучи, група суперяструбів, яка, в принципі, передавила попередню лінію, яка була і вашим, і нашим, з однієї сторони, нібито трошки про переговори, нібито трошки про пом'якшення ситуації, про загравання Заходом, а з іншої сторони, про захоплення всієї України. Водночас є надія, що вся ця гризня таки ослабить Путіна. Очевидно, що ФСБшники прагнуть безмежної влади. А проти цього можуть повстати російські еліти, яких відігнали від годівниці. Алла Чіж, «Факти тижня», ICTV – єдині новини. Зустріч двох ізгоїв. Про що вони домовилися? Путін, знаєте, зараз він йде на бабанк. Як співпраця диктаторів вплине на хід нашої війни? Росія, як сказано в цій старій казці, скребет по сусекам. Невже Кім дасть Путіну своїх солдатів? Чим цього разу Пхеньян поповнить російські арсенали? Тут не йдеться про якісь сучасні високотехнологічні зразки. І як на усе це відреагує Китай? Відносини Кім Чен Іна та Сі Цзіньпіна доволі напружені. Кім Чен Ін особисто приїхав зустрічати Путіна в аеропорт. Ось чекає його на червоній доріжці. Посміхається, обіймає, наче старого друга. Далі диктатори сідають до лімузину і їдуть дорогою, що завішана триколорами та портретами кремлівського вождя. Рівень помпезності зашкалює. Що ховається за цими широкими усмішками і показовими пафосними церемоніями? Скріпити дружбу ще сильніше і заполучити ще зброю. От. Це мета Путіна. А з Кім Чен Іном теж йому теж дуже потрібно. Економічний провал, він не може економіку розвивати. Докладніше про це незабаром. А поки ще кілька красномовних деталей з турне до Пхеньяну. Піднесені люди із квітами і кульками, діти, що стрибають, а потім ще хор з піснею про Путіна. Чистий сюрреалізм або просто вічна дружба, якщо мовою оригіналу. І десь так само за часів СРСР у Москві зустрічали діда Кім Чен Іна. Сердечно, по-братски, как добрые соседи, приветствовали советские люди высоких гостей из Корейской Народно-Демократической Республики на всем пути их следования в Москву. Теперішній очільник Росії у КНДР був майже чверть століття тому. На цій світлині він із батьком нинішнього правителя Кім Чен Іром. Зараз, порівняно із нульовими, географія закордонних поїздок Путіна значно звузилася. Цей вояж – один з небагатьох, які він ще може собі дозволити. В цивілізованих країнах його просто заарештують. І, звісно ж, це геть не візит ввічливості. Коли весь західний світ готується до саміту НАТО у Вашингтоні, буквально вже наступного місяця, зрозуміло, що диктаторам треба показати власну єдність. Їм треба самим продемонструвати, що вони можуть об'єднатися, що не страшні економічні санкції, вони можуть самі нормально працювати, але треба, щоб цю єдність показати, треба, звісно, трохи перегнути палку в плані церемоніалу. Задля демонстрації тісної дружби автократи обмінялися екстравагантними подарунками в кращих традиціях диктаторських замашок. Путін презентував північно-корейському товаришу чайний сервіз, адміральський меч і лімузин російського виробництва, чим, між іншим, порушив санкції проти Північної Кореї. А товариш Кім йому у відповідь пару собак, бюст і гранітний портрет, схожий на надгробок, ще й з видом на мавзолей. Та конфузи спіткали не лише Путіна, а й всю російську делегацію. Лаврова, нового міністра оборони Федерації Білоусова та інших російських топ-чиновників взагалі вигнали з переговорної зали, бо розсілися раніше, ніж туди увійшов товариш Кім. А зачем уже зашли сюди? Ні, у нас спеціальний фільм. Зараз вам скажу, що вас хоп, зараз вам йдуть наші викладачі.
Окрім портретів, банкетів і неоднозначних презентів, у Пхеньяні сторони підписали договір про всеосяжне стратегічне партнерство. Документ, який буквально поставив на вуха усю світову спільноту. Російська Федерація не виключає для себе розвиття воєнно-технічного співробітництва з Корейською Народно-Демократичною Республікою в відповідності з підписаним сьогодні документом. Розпливчасті формулювання і обережні заяви. Але де-факто наші експерти впевнені, засекречені додатки до цієї угоди містять конкретні обсяги того, що Північна Корея має поставити Росії. Йтися може про таке. Артилерійські боєприпаси ходових ще радянського зразка калібрів 122 та 152 калібру. Звісно, що скоріше за все буде йтися про передачу балістичних ракет. Цілком ймовірно, що може йтися про передачу певних комплектів бронетанкового озброєння, танків найзастарілих моделей. Але ж тим не менш цього мотлоху у Північній Кореї є чимало. Також тет-а-тет диктатори ймовірно обговорювали на налагодження спільного виробництва озброєнь. Росіяни сказали, що вони досі на етапі розгляду можливостей співпраці із Північною Кореєю в контексті спільного виробництва і взагалі промислових потужностей. Але ось ця підготовка вже отримує певні образи. Скажімо, ще місяць тому почалися розмови про те, що Північна Корея готова відправити до Росії 50 тисяч своїх працівників разом із сім'ями і з усім, щоб вони переїхали на уральські заводи і там продовжували виробляти техніку для російських окупантів. Загалом те, що КНДР постачає Федерації зброю, факт доведений. Уже дихає, болі в ногах, Минулого місяця це підтвердила американська розвідка, коли порівняла уламки, знайдені у Харкові після обстрілу, із зображеннями ракет у північно-корейських ЗМІ. За інформацією уряду Південної Кореї, Північна вже передала Росії десятки балістичних ракет і близько 5 мільйонів артснарядів. Чи дійсно КНДР зможе закрити дефіцит Федерації? І наскільки ефективною буде ця зброя? Потреби російської армії в рази більше, ніж те, що Північна Корея може робити. Плюс дуже багато було скарг на північно-корейську зброю. Вона була застаріла технологічно, вона була ненадійна, вона в деяких елементах була навіть недороблена. Ну, коли значний набір снарядів для мінометів піхотних приходить просто без детонатору. Та найбільше дискусій викликав пункт договору між Пхеньяном та Москвою, у якому йдеться про надання військової допомоги у разі агресії проти одного з учасників. Якщо на Північну Корею нападе інша країна, то Росія піде воювати за Північну Корею. І навпаки теж. Тобто це вже інший рівень. Це дуже загрозливо для світу. Ну, в першу чергу, Північно-Східної Азії, для Південної, для Японії. Але головне для нас, як це може змінити ситуацію на російсько-українському фронті? І яким буде ступінь участі азійської диктатури у цій війні? Чи відправлять солдатів або лише зброю? Мобілізаційний резерв Північної Кореї може вже сягати позначку в 2 мільйони осіб. Солдати Північної Кореї будуть готові для реалізації цієї місії, адже грошові статки, які вони можуть в цьому такому випадку отримати, а як відомо, що уряд Росії готовий сплачувати найманцям до 2000 доларів на місяць, це неймовірно величезні гроші, як для Північної Кореї. Тим часом почесний президент Всеукраїнської асоціації корейців Кан Ден Сік вважає, що ймовірність відправки військових КНДР в Україну низька. Він все ж до цього не дійде. Тобто військових він не буде посилати. Він розуміє, чим це може закінчитися, яка реакція буде з боку Сполучених Штатів Америки, в першу чергу. Ну і з боку Китаю теж. Навряд чи Китай це буде схвалювати. З Китаєм взагалі окрема історія. Договір про партнерство з товаришем Кімом ще може вилізти Путіну боком. Адже суперечить тому, як бачить закінчення російсько-української війни КНР. Кажуть, Північна Корея – маріонетка впливового та могутнього Китаю. Однак у реальності відносини Кім Чен Іна та Сі Цзіньпіна доволі напружені. По
попри велику різницю економічного, політичного, військового потенціалу, Пхеньян намагається гнути власну лінію. І це, безумовно, дратує Пекін. І тут, між двох вогнів, опиняється Росія, що уклала із КНДР несанкціонований Китаєм договір. Та ще й заговорила про передачу Пхеньяну військових технологій, ба більше – ядерних, що взагалі тригер для Сі Цзіньпіна. І така подвійна гра цілком у дусі північно-корейських дипломатів. Коли це вигідно для Кім Чен Іна, ну, мати тісну співпрацю з Китаєм, він до Китаю їде. Він же перед зустрічем з Трампом, він Китаю тричі був в Китаї. Знаєте, це дуже багато. Але зараз, у зв'язку з тим, що Китай таку позицію, таку обережну займає в цьому питанні, то він грає зараз з Росією. Але 90% економіки – це залежність від Китаю. І тому Китай може перекрити кранік будь-який час. До того ж, такий візит із задарюваннями і реверансами з боку кремлівської делегації якраз може означати охолодження відносин із Пекіном. І це непоганий сигнал для нас. Росія так чи інак, але вже не робить на Китай настільки велику ставку, як вона робила раніше. І намагається шукати якісь альтернативні шляхи. Хоча чи є в цьому практична адекватна логіка, важко сказати. Але якщо Росія роблять, значить сам Китай не готовий їх настільки підтримувати. Ще одне питання. Що Північна Корея отримає натомість? Кім Чен Ін очікує технологій, зокрема, аби втілити плани з будівництва атомного підводного човна та розгортання супутників-шпигунів. А також хоче протестувати свої ракети проти західної ППО. Сподівається і на постачання продовольства. Можна сказати, навіть на першому місці їжа. Бо, як би це дивно не звучало, але третій рік підряд Північні Кореї через несприятливі погодні умови, через економічні проблеми спостерігається голод. Причому голод одразу в декількох мільйонів людей. В угоди про всеосяжне партнерство вже виникли і свої побочки. Після її підписання Південна Корея заявила, що готова розблокувати летальну зброю для України. А саме вивчає можливість постачання Києву озброєнь, зокрема систем протиповітряної оборони та артснарядів. Кунзарьок Чингане, Чіканджоб Чогуро. Але як би там не було, за підсумками цього візиту Північна Корея і Росія практично відновили військовий альянс часів Холодної війни, що створює загрозу не лише для Індо-Тихоокеанського регіону, а й для всього світу. Черга за реакцією західного табору. Але чи ж факти тижня, ICTV – єдині новини.